Тернополянка Світлана Гичка веде свою дочку Софію до дитячого садочка. Дівчинці цього року виповниться 6 років, і вона вже готується піти до школи. Я хочу до школи, бо там вчиться моя сестричка. Мені цікаво, чи там буде друзів в мене. Ми скоро будемо вибирати рюкзачок, ручки до школи. Старша дочка Світлани Гички ходить до 4 класу школи-ліцею номер 6. У цю школу Світлана хоче зареєструвати Софію. Цю школу 6 ми обрали через те, що вона знаходиться в нас близько біля місця проживання. Ми підходимо по приписці до цієї школи. І старша донечка Соломійка нас також навчається в 4 класі цій школі. Софійка ходить на підготовку в недільну школу, по суботах нас тепер зробили. І з задоволенням виконує всі завдання. Світлана реєструє дитину до 1 класу. Жінка каже, що система не складна і багато часу для реєстрації не потрібно. Саме основне, треба пам'ятати свою електронну адресу, пароль до неї, мати свій паспорт когось з батьків, мами чи батька, свідоцтво про народження дитини, яку реєструємо у школу, і це займає хвилин 15-20 до півгодини вашого часу. Всі ці кроки я вже пройшла, заповнила, і моя заява написала система, що наразі на розгляді. Далі документи ми повинні нести у школу. У Тернопільській спеціалізованій школі номер 3 з поглибленим вивченням іноземних мов навчається 1169 учнів. Цього року планують набрати 120 першокласників, розповідає директорка цієї школи Руслана Петрукушин. 4 класи ми плануємо набирати. І вже будемо бачити тоді, скільки буде осіб зареєстрованих, адже в сьогоднішніх умовах десь якісь можуть відбутися зміни, так само, як минулого року було зареєстровано більше осіб, аніж зрештою прийшли 1 вересня на навчання, тому що було дуже багато зареєстровано внутрішньопереміщених осіб, але протягом літа вони багато хто десь змінив своє місце реєстрації, змінив місце проживання, вони поїхали, багато хто виїхав за кордон. У Тернополі є 44 школи, каже начальниця Тернопільського міського управління освіти Ольга Похиляк. Процедура реєстрації цього року не змінилася. Спочатку потрібно подати електронну заявку, а потім принести документи в заклад освіти. Цього року в Тернополі очікують менше першокласників, ніж торік, розповідає Ольга Похиляк. Особливо зараз, в час війни, коли говорити про дошкільників, я от можу вам зараз сказати, якщо раніше було десь 9-10 тисяч дошкільнят, то зараз в нас ходить все-таки 3 тисячі. Чому багато діток з батьками виїхали за кордон? Батьки, які мають можливість десь вдома, не відправляють дитину. Так що ситуація в нас змінюється. Є й діти, до речі, хочу наголосити ще про внутрішньопереміщених осіб. Багато дітей ходять і до шкільної установи, і в школи. Хай не хвилюються, дитина не залишиться поза освітнім процесом. Буде потреба відправити дитину в той чи інший заклад освіти, ми задовольнимо. За словами Ольги Похиляк, основна хвиля електронної реєстрації триватиме до 31 травня. Ганна Кісіль, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.